Я Олексій Якименко, це програма «Точка зору». У нас сьогодні в гостях Іван Михайлович Петухов, голова управління Національної асамблеї Доброго України. дня. Да, Юрій Володимирович Синюк, президент Інституту інклюзивного розвитку. Доброго і дня. Володимир Волков, в УВО «Спас-23». Так. Це громадська організація така. Да, будемо сьогодні говорити стосовно викликів, які стоять перед активістами, перед пасіонаріями, перед громадським сектором, так як ми бачимо, що реформи відбуваються, але в телевізорі. Люди, вони не вірять цьому, телевізор перестають дивитися, перестають вірити в державу, перестають вірити в президента. Громадські активісти, вони змогли зібратися 3 роки назад, відбувся Майдан. От громадська діяльність зараз, Іван Михайлович, от пасіонарії 3 роки назад змогли зібратися, що підштовхнуло? Ну, ми так розуміємо, що зараз необхідно для того, щоб громадськість вона зібралася воєдино, так і почала діяти ті зміни, які всі очікують. Що для цього? Ну, ви знаєте, головним чинником, який виник вже на Майдані, під час майдановського руху, були, скажімо так, смисли. І зараз люди вже не підуть просто так, проти когось. Якщо вони підуть, то вони хочуть бачити власне майбутнє. І те, що ми зараз побачили, той відтік людей, які йде з України, а це не сама така пасивна частина, це навпаки активна частина, яка покинула Україну, і цей процес, на жаль, не зупинився, він продовжується, і це такий от дуже, скажімо так, загрозливий чинник він є у нас зараз. Але головне, зможе сьогоднішня, скажімо так, громадська спільнота випрацювати і напрацювати смисли. Ті смисли, які б об'єднували всіх і змусили не тільки зупинити цей процес відтоку людського капіталу, а навпаки повернутися обличчям до України і повернути ту частину активну частину громадян, які від нас уїхали. От, на мій погляд, це головний меседж і головне таке надзавдання. Юрій Володимирович, наскільки реально сформувати от таке от майбутнє, от бачення картинки для України, щоб громадський сектор це зробив, безпосередньо громадський сектор, не державні інституції, чи взагалі в змозі державні інституції, громадський сектор, чи готовий він, як ви вважаєте, сформулювати? Я би почав з того, на що звернув увагу Іван Михайлович, голосування ногами і втечі мізків активності. Чисто з економічної точки зору, втеча як фактора відбувається тоді, коли низька капіталізація території. Недокапіталізовані території втрачають людей, втрачають активність, втрачають мізки. Це перша проблема. І це проблема, яка є дуже важливою для громадянського сектору. Друга ситуація, ти можеш навіть за цих умов залишитися, якщо є дуже привабливий сенс, якщо є той атрактор, де заради якого ти готовий там і без грошей, і без чогось такого звичайних стимулів, бо це цікаво і це твоє життя. Тоді третє питання. Чи Україна є тим місцем, де є запит на такі нові сенси? Оце найголовніше. І я стверджую, що саме такі відбуваються, бо за ті 20 майже 7 років української незалежності зовнішній світ і внутрішній дуже змінився. І тоді повстає питання так, коли він змінився, то у нас повстає проблема технологічна, чи той тип устрою суспільства, держави і влади відповідає викликам цього світу, чи ні? Чи ми його встановлювали в 96-му році, в 90-х, в умовах принципово іншого світу? Це перше, але це технологічно. Для чого? Для того, якщо би ми сказали так, напевно, коли світ змінився, то й наша спортивна форма повинна десь змінитися. Звідки ми її можемо взяти? Не питай це у держави, бо держава лише апарат, механізм. Ти маєш у чогось живого запитати. Хто має дати відповідь? Громадянське суспільство, бо це є душа народу. Душа повинна дати розумну, раціональну відповідь, якою має бути форма держава, але не лише держава,
а саме громадянське суспільство, яку має набути форму для того, аби бути в стані тої свідомості і тої концентрації, яка здатна генерувати цінові смисли для кого? Для себе і для світу. А які смисли, до речі, були? Якщо ми згадаємо, то лише один раз у вересні 91-го року перед референдумом 1 грудня, чи готуючись до референдуму 91-го року, Верховна Рада один єдиний раз дала відповідь, а для чого нам потрібна незалежна держава? І відповіли, аби жити, аби не гірше, ніж у передових країнах. І ми б задали це, який смисл? Я живу, аби їсти. Все, більше ми смислів взагалі не генерували. Ми не в Конституцію не включили, навіщо нам потрібна незалежна держава. Тепер ми маємо державу, по суті, вампіра, яка лише вимагає, що я можу у тебе забрати і що можу позичити. А навіщо? Який смисл в тому, що ти береш, коли навіть безпеку ти забезпечити на певному рівні не можеш, ампутація Криму, гангрена Донбасу, мир забезпечити не можеш, безпеку мені забезпечити не можеш, гідню зарплатню забезпечити не можеш, тобто не можеш забезпечити ті функції, заради яких держава і створюється. Тоді ми сказали, це та форма держави, яка нам потрібна? Напевно, ні. Але хто може залагодити це? Сама держава? Так вона є в цьому стані. Воно певне громадянське суспільство. Але для чого йому потрібні інструменти? Володимир Васильович, як ви бачите завдання для громадянського суспільства і безпосередньо, які завдання ставить перед собою Національна асамблея України? Ну, я повністю підтримую ідею того, що шукаючи якийсь баланс чи якусь ефективність, держава постійно нарощує тарифи, постійно нарощує ціни, бо їй треба утриматись в своїй такій... Обслуговує себе. Да, в своїй такій гвалтівній формі. І потрібно це зберегтися. Тому, звичайно, що ніяких нових пропозицій, ніяких нових моделей вона не запропонує. А має запропонувати це громадянське суспільство. Громадянське суспільство... Допомогти державі трансформуватися. Абсолютно. Якщо... Не революція, а трансформація. Якщо громадянське суспільство візьме за сенс собі покращення життя, але ми вже чули, як це трансформували це, в цей вираз політики. Вже сьогодні, да, що я почую кожного і так далі, ухоплюючи якісь імпульси чи тенденції, що розуміючи, що люди невдоволені, народ невдоволений існуючим станом. І такі ушлі політики, вони ухоплювали ці імпульси. Але громадянське суспільство має перш за все узгодити своє бачення майбутнього шляху. Стати дорослим. Абсолютно. Своє бачення майбутнього шляху. Узгодити між собою. Знайти вже сенс в порозумінні один до одного. І не жити або їсти лише. І тоді вже продекларувати державі, що ми хочемо жити так. І от тоді ми тоді отримуємо безпосередньо пряму функцію управління. Бо ми сенс управління. Дамо державі якраз пропозиції, що ми хочемо досягти оцих цілей, ми хочемо досягти тієї мети, ми маємо такі сенси життя. Будьте ласкаві, за нами більшість, чи ми всі згуртовані в цьому процесі, і будьте ласкаві, обслуговуйте нас як менеджер, обслуговуйте безпеку, обслуговуйте там інфраструктуру, робіть тоді ту функцію, яка має робити держава. Поки ми не готові до цього, поки ми не запропонуємо, тобто не викладемо, що ми хочемо, держава буде використовувати наш несвідомий і такий стан, коли вона може робити все, що завгодно. Тобто, якщо у тебе нема пропозицій, так що ти хочеш? Я буду далі продовжувати цей процес. Я би перше прошу пробачення додав, бо ми якось 27 років жили в уявленні про те, що держава – це якийсь там живий організм, а не машина. Мама чи ще папа? Гердер давно сказав, що це машина. І ми чекали щастя від машини. Ми розумні люди. Треба пройти, стати, напевно, атестат зрілості отримати в громадянському суспільстві і зрозуміти, що щастя ти можеш лише від себе очікувати, а машину використовувати за призначенням. Тоді не чекай, що машина тобі щастя це доставить, але
ти можеш використати машину як засіб. Тоді будь при цій машині власником, і той шляховий лист виписуєш їй ти, і контролюєш їй ти. І машині це правильно, комфортно, бо ти про неї піклуєшся. Але з іншого боку, ти і не звинувачуєш машину в тому, що не є машинна справа. Сенс буття, сенс життя, щастя життя. То що ти машину про це питаєш? Ти себе маєш про це запитати? Але ми повинні пам'ятати, що навіть той крайній випадок, який зробив на власному опиті Міхаїл Саакашвілі, зайдя свіжим гірком бочку засолених, він став такий же самий, він розчинився в неї. Тому ми... Чи лише він? Подивитись, ну, не тільки він, на багатьох депутатів. Чи, як казав перший президент, зайшов у систему Яновалом, а вийшов ким? Неяволом. Але... Тому ми повинні розуміти, ми громадянське суспільство насамперед, що це кропітка робота, кропітка праця. І нас там не чекають, більш того, не чекають наших змін, ні трансформації, нічого. Поки там залишається камора, там будуть каморники, ті, хто, скажімо так, цю камору будуть охороняти, і вони будуть платити тільки тим, хто буде охороняти їх власну камору. Тому громадянське суспільство повинно виробити не тільки імунітет і самозахист від, скажімо так, таких потуг і намагань держави, але і робити кроки вперед. А для цього вже в одиночку нічого не вийде. Ніхто один і поодиночці цього не зробить. Тільки консолідація, але консолідацію можна зробити тільки на якихось тих сенсах, які можуть, скажімо так, надихнути кожного. Те, що буде спільним і буде спільна дія. Без дії нічого не буде. Просто одніми лозунгами, як колись було при радянській владі, там землю крістянам, там фабрики робочим. Ну, а всі пам'ятають, як це все, кому воно це досталось, партноменклатурі. Тому зараз наше головне завдання саме на цьому сконцентрувати власну увагу. Іван Михайлович, хочу вас підтримати і додати трохи позитиву, сказати, що, ви знаєте, вже життя, само життя розшарувало. У нас, коли кажуть, що ми от збираємося як громадські діячі, там формуємо якісь моделі, бачимо якісь там сенси, намагаємося зробити якісь нові пропозиції для держави, фактично держава в особі своїх менеджерів, вони живуть в вигаданому світі, бо ми живемо в реальному житті, а вони живуть в вигаданому світі зі своїми якимись пропозиціями, які направлені суто на ефективність того апарату управління чи апарату готування. Ви відповіли, Володимир Васильович, а нащо для держави щось готувати? Треба готувати для таких же, як ми. Абсолютно, для себе. Людей. Для тому, себе, першу тому чергу. Тому мій позитив полягає в тому, що само життя вже нас відшарувало. От подивіться, нас користувачі інтернету 15-20 мільйонів, ми живемо одними сенсами, ми розмовляємо про одні і ті ж теми, а сприймаємо посили чи якісь виклики держави, ну, хто з посмішкою, хто з, вибачте, з дулею в кармані, хтось ще якось, але розуміє, що це вони роблять, ну, якби для себе. Бо ніхто не думає про людей, ніхто не думає про їхнє особисте щастя, їхню особисту реалізацію. Вони завжди згадують про якісь негаразди. То Путін нападе, то границю забере, то тут от дивіться, у нас криза 2008 року, а дивіться, у нас криза нова зараз, а тут вже Америка нами управляє, а тут там до нас заходять одні, інші, другі. І це буде постійно. Поки консолідація, як ви вірно кажете, не відбудеться громадянського суспільства. Так, от, Володимир Васильович, так може треба прокинутись нам, нарешті, як в вашій той жартівної загадки. Треба прокинутись і робити для себе. І саме це треба зробити саме зараз. Нам потрібні, ну, згода повна, але потрібні критерії. Давайте ми визначимося на якихось площадках, де збираються громадські діячі, визначимося з критеріями, що ми бачимо всі разом, що ми хочемо отримати. Тобто нам потрібно декілька невеликих, ну, небагато, там не 100, не 200, 3, 4, 5
абстрактних загальних критеріях для того, щоб ми могли там влаштуватися, ну чи знайти своє місце під сонцем, і за цими критеріями відбудувати ту модель, яка в подальшому буде запропонована державі. Ну, тоді нам залишається взяти це на домашнє завдання і поспілкуватися з такими ж, як ми, для відпрацювання цих, скажімо так, засадничих таких критеріїв головних. Останній час постійно відбуваються такі, такі площадки, постійно відбуваються якісь проекти, і я вам скажу, що навіть непогано, якщо хтось їх фінансує. Гранти – це не гранти, але дивіться, і Конкордія, і Хартія майбутнього, Інститут майбутнього, всі намагаються знайти якусь модель. Інша справа, що ті, хто платять гроші, вони трохи відбирають тих суб'єктів, які з їхньої точки зору думають, як вони, і тому вони їм і платять гроші. А наше завдання, ну наша якби місія полягає в тому, щоб ми людей зібрали і з'ясували, по якому шляху ми йдемо. За їх гроші збудувати власне майбутнє. Абсолютно вірно. Я би тут додав, може, трошки визначеності. Єдина дорога, яка веде до майбутнього, називається розвиток. Яка головна проблема України? Втратила розвиток. Той, хто втратив розвиток, бо нема моделі, нема системи, нема того, що... Нема розвиток. Плану, нема того. Хто втратив розвиток, у того нема шансів навіть зберегти те, що було. Отже, що є основа того критерію? Чи здатна та чи інша група людей, самоорганізоване в громадянському суспільстві, запропонувати і показати на практиці ефективну модель розвитку. А тут тоді зрозуміла місія України. Якраз в цьому десятиріччі світ на рівні ООН зафіксував, що в принципі треба перейти до принципово іншої моделі розвитку. Від ексклюзивної до інклюзивної. І де ця проблема найбільш гостра? На периферії одного цивілізаційного ареалу і іншого. Це якраз те, що в Україні. Оце є той виклик, і тоді питання повстає. Чим не справляється держава і при жодних маніпуляціях не справиться з розвитком, звичайно. Але розвиток, кого відсутність його, кого чіпає більше за все? Ну, нас, громадян. Де він має народитись? У нас має народитись. Звичайно, і цей розвиток в інституційно розмаїті народжується. Тоді нормально, коли є багато площадок, але є один критерій. Там народжуються моделі розвитку, чи це імітаційні речі щодо інтерпретації старого. І інше, коли є моделі різні, десь потрібно відбувати загальний такий есемблін, зборка, ось для чого потрібна асамблея. Там, де збираються машини розвитку, які потрібні територіальним громадам, потрібні об'єднаним громадам, потрібним завтрашнім, майбутнім, самодостатнім регіонам, і тоді буде нова країна. Юрій Адамович, ви абсолютно вірно кажете, і знаєте, видно, що громадянське суспільство, воно подорослі йшло за цих 3,5 роки. Воно вагітно тим. Вагітно. Вагітне. Так. І це блага вість, воно вагітне. Воно не дуже, не завжди усвідомлює, що з ним відбувається, а воно вагітне, воно народить. Дякуємо вам. Ми сьогодні говорили про розвиток. Іван Михайлович каже про запобіжники. Отак, ми дійсно готові для того, щоб творити ці зміни. Дякую вам. Це програма «Точка зору». Я Олексій Ківенко. До скорої зустрічі. До побачення.